Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу «ЮА Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Сорок жінок-депутаток з чотирьох областей України та Тернополя взяли участь в конференції «Сила в єдності». Впевнена, що представництво жінок в Верховній Раді, в органах місцевого самоврядування на всіх рівнях тільки буде сприяти поштовху до розвитку нашої країни. 45 пенсіонерів Тернополя отримали сертифікати університету третього віку. Я дізнався, що як на комп'ютері працювати, розумієте? Як відкривати комп'ютер, як закривати. 170 учасників змагаються у відкритому чемпіонаті Тернополя з плавання Кубок міського голови 2019. Я не дуже задоволена своїм результатом, через те, що це не моя дистанція, але в принципі все добре. Я не розстроююсь. Сорок жінок-депутаток з чотирьох областей України та Тернополя взяли участь в регіональній конференції ділових жінок «Сила в єдності». Вони обговорили практики, реалізовані у сфері бізнесу, як контролювати використання бюджетних коштів, а також поділилися досвідом щодо розвитку інклюзивної освіти. Конференцію організували представники Всеукраїнської громадської організації «Українська жіноча демократична мережа». Більше про події в сюжеті Любові Гадомської. Голова Всеукраїнської громадської організації «Українська жіноча демократична мережа» Любов Майборода розповідає програму завдання конференції. Ми хочемо послухати, як просувається медична реформа на Тернопільщині, поділитися досвідом в Україні, освітня реформа, як вирішуються соціальні питання, тому що країна потребує розвитку. Те, що ми мали найкраще продовжувати і розвиватися в майбутньому. Я переконана, що ця конференція дасть поштовх розвитку жіночого руху, насамперед депутатського, на Тернопільщині. Тернопіль не випадково став пілотним обласним центром, який обрали для проведення конференції. Саме жінки-депутати Тернопільської міської ради зініціювали звернення до Верховної Ради України про гендерну рівновагу у виборчому законодавстві. Наша міська рада є в авангарді тих прогресивних міських рад, які наразі прийняли звернення до Верховної Ради. Впевнена, що представництво жінок в Верховній Раді, в органах місцевого самоврядування на всіх рівнях тільки буде сприяти поштовху до розвитку нашої країни. На конференцію до Тернополя приїхали представниці органів місцевого самоврядування з Вінницької, Черкаської та Івано-Франківської областей. Вони розповіли про успішні практики, які реалізували у своїх містах. Це такі конкретні приклади, як місяць здоров'я, який ми впровадили в місті Івано-Франківську, де протягом цілого місяця всі мешканці можуть прийти безкоштовно оглянути своє здоров'я, здати кров, пройти всі необхідні аналізи. Вже цей проект започаткований в Мелітополі, і ми говорили з вашим керівництвом щодо впровадження такого місяця здоров'я у Тернополі. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. У Всеукраїнську громадську організацію «Українська жіноча демократична мережа» об'єдналися понад 400 жінок-депутаток з обласних центрів України. За словами Любові Майбороди, завдання громадської організації – забезпечити баланс участі жінок та чоловіків у політичному процесі. Сьогодні завершилося останнє підготовче засідання у справі за позовом тернополянки Юлії Мамчак про будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С. Суддя Тернопільського міськрайонного суду Ольга Герчаківська призначила розгляд справи, по суті, на 10 червня. Під час засідання у справі за позовом Юлії Мамчак до комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» суддя Ольга Герчаківська розглянула клопотання позивачки про виклик до суду в якості експерта Анатолія Паська, який у своєму експертному звіті аргументував недоцільність переведення опалення котельні на вулиці Київська, 3С з природного газу на торф'яний пилок. Представник відповідача «Тернопільміськтеплокомуненерго» Антоніна Решетуха виступила проти задоволення клопотання Юлії Мамчак. Провести експертизу має право той експерт, який має сертифікат на здійснення саме проведення експертизи проектної документації, а не обстеження будівлі, так як тут зазначено в цьому сертифікаті. На мою думку, це не є в його повноваженнях здійснювати, і він не зможе надати тих пояснень. Антоніні Решетусі заперечив представник Юлії Мамчак Валерій Муж. На його думку, Анатолій Пасько є повноважним експертом, тому його потрібно заслухати у суді. Оскільки відповідач заперечує, що наш експерт
є дійсно повноважним експертом. Я думаю, що варто його заслухати, його пояснення, чи дійсно він має на ці повноваження, оскільки він є саме спеціалістом в цій галузі. З цим погодився ще один представник Юлія Мамчак – Віктор Трач. Будь-якій особі, яка має намір стати експертом будь-якій галузі, передує диплом. І коли Баска суд викличе в якості допитового експерта, суд спочатку перевірить пане відповідача диплом, а потім перевірить правильність видачу йому ліцензії на здійснення тієї чи іншої виду діяльності, і тоді суд прийме рішення. Заслухавши сторони, суддя Ольга Герчаківська задовольнила клопотання позивачки про виклик до суду в якості експерта Анатолія Паська. Анжела Шов, Андрій Бодак, новини. Тернополянка Юлія Мамчак звернулася з позивною заявою 11 березня цього року. Вона позивається до «Тернопільміськтеплокомуненерго» і просить визнати будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С у Тернополі самовільним. З першим протестом проти будівництва цієї котельні жителі міста вийшли в січні 2018 року, повідомила Юлія Мамчак. Пенсіонерів отримали сертифікати університету третього віку. Так називається проект Тернопільського територіального центру соціального обслуговування населення. Сьогодні відбувся випуск учасників цієї програми в Українському домі «Перемога». Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Зараз в Українському домі «Перемога» вручають сертифікати випускникам університету третього віку. 72-річний Іван Яровицький – учасник курсу навчання в університеті третього віку. Він навчався на факультеті комп'ютерна грамотність. Я дізнався, що як на комп'ютері працювати, розумієте? Як відкривати комп'ютер, як закривати. Ну, а там далі подобне, як, допустимо, Тернопіль, як мені здавати газ, вода, електрика. Отримує сертифікат про закінчення факультету практична психологія 76-річна тернополянка Ніна Чаплигіна. Цей курс відвідувала 5 місяців. Ми вивчали пам'ять. Увага, мислення. Ну і це цікаво було для нас. Зараз ми запросимо на сцену випускників університету третього віку. На вальс! Восьмидесятип'ятирічний випускник університету третього віку Іван Сталіга – найстарший випускник курсу. Танцює вальс із 82-річною Галиною Краснопольською. Вальс і музика нас стілює. Не лікує, а стілює нас. Для мене це почалося нове життя. Я раніше сиділа вдома, там, ну, знаєте, погодяйство і так далі, варити, прати і так далі. А тепер я живу повноцінним життям. Навчала танцю місяць пенсіонерів хореограф Христина Куліковська. У нас 6 пар, кожен випуск має вальс, тому як без вальсу це невід'ємна частина, яку кожен чекає, і це ми вирішили показати нашим глядачам. До програми університету третього віку долучились учасники молодіжної ініціативи «Файні внуки». Вони навчали пенсіонерів. Це є не просто ініціатива, це погоджено на рівні освітнього, що всі отримують офіційні дипломи про те, що вони закінчили курси. Плюс програма була розрахована на те, не просто пройти навчання, а пройшли і отримали практичні навички повністю по всіх факультативах. Програма університету третього віку діє на базі Тернопільського територіального центру соціального обслуговування населення з січня 2019 року. Директор цього центру Віталій Хоркавий розповів, які курси могли пройти пенсіонери. Університет третього віку якраз об'єднав собі тих людей, які прагнуть дізнаватися чогось нового і ділитися між собою цими знаннями. В університеті третього віку, можна сказати, отак, цього першого триместру викладалися такі дисципліни, як практична психологія, здоровий спосіб життя, комп'ютерна грамотність. І також були факультативи англійської мови та хореографії. Захід тривав 2 години. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини.
Університет третього віку – це проект, створений для спілкування і саморозвитку людей пенсійного віку, залучення їх до культурного життя міста. Перший навчальний заклад для пенсіонерів відкрили в Києві 4 вересня 2009 року. Молодіжна ініціатива «Файні внуки», яка організовує дозвілля пенсіонерам у Тернополі, діє з березня 2017 року. За цей час у ній взяли участь 500 осіб, повідомив організатор Сергій Губарєв. Поблизу Теребовлі на Тернопільщині відбулося відкриття 16-ї обласної тернової гри для школярів «Легенда УПА». Триватиме вона 3 дні. Цього року гра присвячена Степану Бандері. У грі візьмуть участь школярі з усіх районів Тернопільської області. Це 240 учасників. Команди змагатимуться у таких етапах, як тернова гра, пейнтбол, інтелектуальний змах, смуга перешкод. Організовують захід молодіжний націоналістичний конгрес, управління сім'ї та молоді облдержадміністрації, управління освіти та науки облдержадміністрації, повідомив співорганізатор заходу Василь Пенькевич. УПА! 170 учасників з 5 областей змагаються у відкритому чемпіонаті Тернополя з плавання Кубок міського голови 2019. Розігрують 64 комплекти нагород. Чемпіонат стартував сьогодні о 9 ранку в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 імені Юрія Горайського. Триватиме 2 дні. Більше про це у сюжеті Світлани Лазорик. Відкрили змагання о 15:40. У змаганнях беруть участь 6 команд – з Вінниці, Хмельницького, Волині, Івано-Франківська та Тернополя. Будуть розіграні 5 комплектів нагород. От зараз розігрується дистанція 50 метрів на спині. Якраз в цей час приймають участь дівчатка молодшої вікової групи. Змагаються у 2 вікових групах – старшої 2002-2004 року народження та молодшої 2005 року народження. На першій доріжці в 2-му запливі – 13-річна Катерина Устимчук. Дівчина пропливла на спині дистанцію 50 метрів за 37,84 секунди. Я не дуже задоволена своїм результатом, через те, що це не моя дистанція, але, в принципі, все добре. Я не розстроююсь. Я займаюся плаванням 4 роки. Мене на плавання перевів дідусь. Спочатку просто, щоб в мене не було проблем з спиною, а потім я перейшла в спортивну групу і почала вже більше тренуватися. 14-річний Олександр Кияшко пливе на 6-й доріжці. Його результат – 43,72 секунди. Щоб було краще, треба було приблизитися, ніж треба тренуватися. Складно було ковирок робити. На 4-й доріжці Володимир Колоюк. Хлопець займається плаванням 6 років. Дистанцію 50 метрів проплив за 33,80 секунди. Спочатку мені було легко, але трохи пізніше я відмочився. Найважче було мені кінець. Сьогодні учасники змагалися у вільному стилі комплексному плаванні на спині брасом батерфляєм на дистанціях 50, 100, 200 і 400 метрів. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Завтра змагання розпочнуться о 9 годині. Пливтимуть на дистанції 100 метрів вільним стилем, брасом, батерфляєм і на спині. Комплексне плавання буде на дистанції 400 метрів. Вперше відкритий чемпіонат Тернополя з плавання Кубок міського голови провели в 2004 році. Це вся інформація на сьогодні. Я бажаю вам приємного завершення вечора і вдалих вихідних. Залишайтеся з ЮА Тернопіль.